Пане Панова, з великим задоволенням продовжуємо слідкувати за заключними поєдинками сезону 2020. Ліворуч Любомир Зма, хороша четвірка виконавців. Серед резервістів зараз Володимир Заворуха, Олег Павлів, гол, Орес Патько забиває. Одразу ж на першій хвилині зустрічі підопічні Івана Москвіна відзначаються результативною дією. Приємний аргумент. Атакує Патько через Смагу, той б'є по центру. Чудова реакція кіпера. Смага 2-0 лівою ногою. Друга хвилина матчу. 2-0. Ванга попереду. Можливо, поставили перед собою завдання на коло. Не таких стрімких хлопців, як, до прикладу, Патько чи той же Олександр Дудаш. Теніко, передачу виконує, гол! Який м'яч від Малецького, п'ятої від стійки. 3-0. Чудові зараз оплески від тренера команди. Гравець клубу «Едвантіс» помиляється, Малецький. Проштовхається суперником Тедіков. Малецький 4-0. Як же ж розібралися хлопці Івана Москвіна. Кураж зловили, то і отримує колосальне задоволення. Піднімає голову, знаходить Олександра Дудаша. Батько. Ліворуч вітровий, пробив по центру. Теж би Хворищак наважився на постріл середньої відстані. Патько. Вихід 2-1. Передача на Смагу. Бобко. Олександра Дудаш. У команди Авангі Юнайтед це Станіслав Давидко. Простріл. Дудаш п'ятою. Атака через правий фланг. Вишневський прострілює. Роман. Відмінно діє у відборі. Вийде і Олексій Загарчук. Він також засумував за м'ячем. Малецький. Лівою ногою. Гол 5-0. Микола Малецький. Не залишає шансів Бобков. Виймайте, розпишіться. Виникатимуть попереду, але точно не у цій ситуації. Удар! Ще одна нагода в Романовича. Захищався Олег Павлів. На допомогу прийшов Олександр Тедіков. Романович над воротами. Смага. Загубили вітрового. Дудаш на лівому фланзі проти суперника. Пробив у дальній кут. І гравців опонентів. Скидка п'ятою. Черніцин. Вихід Вишневич Богдан. Може забивати удар повз ворота. В межах правил. Жодного разу арбітри не давали свій свисток. Не було фолів. Черніцин. Ось тепер атака уже 2-1. Вітровий. Втікає від опіки. Вітровий. Патько на дальній стійці. Тут вина виключно його. Вступає у відбір, тут як тут реабілітовується Патько, удар, гол від стійки, 6-0. Розгнівали короля футзалу. Тимішна Микола Малецько, Павлів, хороший сезон у виконанні Олега. Удмий 9-й номер команди PSG UKIS, аби прийняти вірне рішення. Без фолу Малецький, передача Тедікову у спину. Той б'є опроти хіт і забиває 7-0. Олександр Тедіков. А де акробатичні навички Тедікова? Колесо, ось на яке так всі очікували. Браво! Відкривається Малецький, помилка, Лазорищак, прочитав дії суперника. Романович у ближнійку за рахунок гри у корпус, гол, вітровий, 8-0. Чудово зараз, після передачі Любомира Смая забиває. Поєдинку не порушує правил. Павлів, пусті ворота, Олег лівою ногою не влучив. Талантом шкіряного м'яча, який сьогодні вболіває за PSG UKIS, Бобков, удар. На троні свій чемпіонський сезон. Удар по воротах, є можливість зараз відквитати. Один м'яч, і це вдається зробити Ігорю Вишневському. Лівою. Браво.
Дудаш на правий фланг. Простріл! Смак! Юкі з правим флангом. Павлів підставляється, Вишневський. Помилка, гол Романовича! Начудили гравці Авенга. 8-2. Ми питали, чи буде 10 голів. Запитували. Авантюрно зіграти наприкінці зустрічі, оскільки завоювала достроково бажаний гандикап. Патько! Патько! Арт Рокстар снує команд. Інтеліас проти Глобалочик.